В українській мові на письмі м'якість приголосних можуть позначати, ну, по-перше, звичайно, м'який знак. Або ж літери І, є, Ю та Я. Це означає, що якщо після приголосного стоїть або знак м'якшення, або ці голосні, то той попередній приголосний буде м'яким або пом'якшеним. Так, наприклад, в слові рось через те, що є м'який знак. Ми вимовляємо зрозуміло, не роз, а розь. Ненька. М'який знак пом'якшує попередній приголосний н, і він став м'яким. Сіль пом'якшується попередній ЛЬ. Якщо ми не допишемо м'який знак, спотворюється взагалі саме слово і звучить зовсім інакше, і це орфографічна помилка. Так само голосний і може пом'якшувати попередні приголосні. В слові ліс пом'якшується ль, в слові стіл попередній т, в слові «сніг» – попередній нь стає м'яким. Літ нє голосний є пом'якшує попередній так само, як і розглянуті уже літери. Отже, це особливі. Голосні, які можуть пом'якшувати приголосний. В Слові «трюмо» пом'якшився р, колючий ль «столицю» столицю. Я має такі ж особливості. Він теж може пом'якшувати попередній приголосний. Ляхти, няня. Рябий. Цікаво, що в таких випадках, коли ці голосні пом'якшують попередній приголосний, то ці самі голосні, я маю на увазі, зокрема, є, Ю і Я позначають завжди один звук, а не два. Так, наприклад, в слові трюмо, якби ми робили фонетичну транскрипцію, то ми би позначили, що буква Ю дає один звук. У промовляємо трюмо. Але за рахунок того, що він пом'якшив попередній буква Ю пом'якшила попереднє Р, то вже ж Р у нас був би м'який тепер. І відповідно, ми вимовляємо «трюмо», А не так, як, наприклад, було б в слові Юрій, де буква Ю могла б давати два звуки. Отже, якщо пом'якшують, Є Ю і Я попередній приголосний, то вони самі дають лише один звук. Є е, дає звук літнє. Ю розглянули. Я дає звук А. Ляхти. Ня. ня.